Друзі, ми з вами сьогодні поговоримо про ліберальних російських перевертнів. Люблю цю тему. А конкретно про руду розвідницю Путіна Юліньку Латиніну. Ця рудоволоса мадмуазель з когорти так званих кімнатних опозиціонерів режиму, які весь час за правління Путіну, типу на незалежних ресурсах, як от «Ехо Москви», обережно критикували владу. Але, знаєте, робили це так, щоб в жодному разі не порушувати диктаторських законів цієї влади. Добрий вечір, Юлія Латиніна. Код доступу 985-970-45-45. Пишіть мені смски і смотрите YouTube, который у нас теперь заведен. И у меня большинство, уже меня куча народу спрашивает про газовую атаку на мой дом. Собственно, уже второй раз за год после того, как меня плеснули в прошлом августе, я являюсь не комментатором, а субъектом новостей. Тож, Латиніна та подібні до неї російські так звані ліберальні ЗМІ, «Дощ», «Нове газета», «Ехо Москви» критикували режим, дійсно, але водночас ретранслювали основні наративи цього ж режиму – кремлівської пропаганди. Ось радіостанція «Ехо Москви» цитувала, наприклад, Путіна і Піскова, а ще надавала ефіри відвертим фашистам-людожерам, зокрема Максиму Шевченко. Він мав навіть там авторські проєкти. Война была неизбежна, потому что если бы не началась эта война, то тогда бы как бы для России в формате, который выстраивал Путин, был бы просто конец. Она бы просто исчезла бы с карты земли политической. И это очевидно совершенно. И цю кремлівську пропаганду вони транслювали нібито для балансу думок. Мовляв, ми справжні журналісти. Але цей так званий баланс думок був дуже цікавим, м'яко кажучи. Адже контрольний пакет акцій найнезалежнішої, найопозиційнішої радіостанції «Ехо Москви» належав, барабани дріб, кому? «Газпрому». Руководство «Газпром-медіа» решило досрочно сменить состав Совета директоров «Эхо Москвы». Его, в частности, покидают Евгений Ясин, Александр Маковский и Алексей Венедиктов. В холдинге заявляют, что руководствовались исключительно деловыми задачами, для которых нужны новые медиа-менеджеры. Венедиктов не исключает политический подтекст. Тобто це було не «Эхо Москвы», а «Відлуння Пітерської підворотні». На цій станції працювала і, власне, Латиніна. Латиніна – одна з найодіознійших фігур російської журналістики. В неї чи не найбільше, насправді, зашкварів з усіх. Ось дивіться. З 2014 року вона активно працювала на шкоду саме нам, українцям і Україні. Новость недели – це резолюція Совбез ООН по Боїнгу, которая, естественно, как и предполагалось, заблокировала Россия. Странное дело, все время мы говорили об ответственности Украины. И вот когда стало возможно призвать к Украину к ответу за все, включая распятого мальчика, в Слов'янське, а ми вдруг пішли на попятний. Наприклад, коментувала судовий процес і вирок Олегу Сенцову та Олександру Кольченку. Вона навіть не ставила під сумнів версію слідства російського і ігнорувала те, що обвинувачення базувалося на катуванні свідків. Вона цілеспрямовано просувала кремлівську версію, що Сенцов та інші справді готували підпали і вибухи. Не то, щоб ФСБ провоцировав Чернія на покупку взрывного устройства. Весь вопрос в том, был ли в этой группе еще и Олег Сенцов, человек, который был участник Майдана, был патриот Украины, который возмущался российской аннексией, который был знаком с этими людьми, чувств по поводу того, что произошло с Крымом, не срывал. А слідство утверждает, что да, был, потому что Черні і Афанасьєв показали на Сенцова. Це просто, знаєте, класичний приклад, не все так однозначно. В 2015 рік, йдемо далі, Латиніна фактично повторює маячню Путіна про причини війни. Нібито більшовики надарували Україні зайвих територій, провели українізацію, і саме це спровокувало конфлікт між Україною і Росією після розпаду СРСР. Я бы начала издалека, действительно, что проблема, существующая сейчас в ситуации в истории Украины и России, была заложена большевиками, которые в поисках поддержки отдали Украине часть Российской империи, которые искусно поддерживали украинский язык, потому что ни в коей мере не отрицая существование Украины как территории и нации со своим самосознанием, но было бы глупо, например, отрицать существование Шотландии, территории и нации со своим самосознанием. Должна сказать, что если бы не большевики, то к концу
концу 20 века Україна, ну, мала би примерно то же саме, що Шотландія. У 2017 році Латиніна виїхала з Мордору через рік після того, як її облили фекаліями. І на загниваючому бездуховному заході вона почала розкручувати власний YouTube-канал. І от знаєте, тут маю відзначити, що з перших днів повномасштабного вторгнення її риторика була цілком нормальною, проукраїнською. Юлія відкрито критикувала та засуджувала агресора. А зараз вот антивоєнний комітет призывает к независимому международному расследованию и признанию геноцидом бессудных казней и убийств мирных жителей. Антивоенный комитет пишет, что отвод российской армии от Киева открыл всему миру ужасающую картину. Сотни мирных жителей, чьи тела просто брошены на улицах украинских городов, люди со связанными руками, расстрелянные в упор, убитые женщины, дети, целые семьи. Это лицо путинской войны. Але це був той час, коли ще Арестович вдавав, що він типу теж за Україну, і він взагалі тут заспокійливе, на ньому все тримається, бла-бла-бла. Одна из тем, которые я хотела вас спросить, это поговорить о терроре, который происходит в Мариуполе и Херсоне. А вот несколько слов о том, какую... Мелитополе, скорее. В Мариуполе, да, и в Мелитополе, конечно, тоже, да. Так что устраивайтесь поудобней, делитесь ссылочками на это видео, ставьте лайки, задавайте нам вопросы. Містер Холмс, здравствуйте. Здравствуйте, Ватсон. Але потім щось пішло не так. Або ж навпаки так. І Ватсон водночас із Шерлоком нарешті себе показали. Тебе смотрите, ми не знаємо, хто ми. Ми не знаємо, хто ми. Ми знаємо, що ми живемо в країні запретів. В країні, де подавляють свободи. И мы знаем, где, что в стране, в которой людей хватает насильно и тащит в армию. Хто за таку страну хоче воювати? Незважаючи на те, що Арестович перевзувся в польоті з Києва в Іспанію чи куди він там утік, Латиніна і далі надавала йому слово в своїх ефірах. Ніби нічого з позицією Арестовича не сталося. Я не говорю, представьте себе така ситуація. Навіть якщо ми з вами його дружно заставимо щось підписати, а який вес буде мати його підпис під переговор? Він хто після 21-го? Вот он говорит, смотрите, мы переизбрались. Признаете вы, не признаете, у нас выборы прошли. Народ проголосовал. Европарламент переизбрался, ключевой игрок на континенте. Вы там в Америке переизбираетесь. А что с нашим визави, любимым? Что с Украиной, с украинской позицией? Вот хорошо, он даже подписал. Какой вес будет иметь эта подпись? Сколько раз ее можно будет оспорить где угодно? И висловлюванням цих двох філософів-жонглерів думками позаздрив бы навіть Вовочка Соловьев. Ребята, ну посмотрите, ну вот когда мы вам говорили, что мы начинаем спецоперацию, мы же не против вас начинали спецоперацию. Мы же начинали против вашей вот этой вот хунты фашистской, которая с вами обращается как со скотом. Нарушив Конституцию Украины, она запретила вам что? Ну, быть правопредставленным, быть защищенным своей страной. Она отказала вам в защите. Я вас защищу. Приходите ко мне, я вас защищу. Вы в течение суток будете получать российские паспорта. И российское государство берет вас под свою защиту. Все украинцы, все, кто пришел и подал заявление. Миллион бы из десяти точно пришел бы. Останнім часом опозиціонерка Латиніна остаточно перестала соромитись навіть бути звичайним російським шовіністом, який ненавидить все українське буквально на рівні ДНК. Далі рубрика «Графоманія і ржавої голови». У 2024-му Латиніна повторила тези пропаганди Кремля у зв'язку з указом президента Зеленського про історичні землі. Ну, нагадаю, це коли президент сказав, що Кубань, Білгородська, Брянська, Воронецька, Курська, Ростовська області – це насправді історичні землі, які населяють українці. І тоді Юлія Латиніна розродилася дописом і звинуватила Україну в територіальних зазіханнях. Тобто, блін, на 11-й рік окупації Росії українських територій Латиніна звинувачує Україну в агресивній політиці стосовно Росії. А Юлечці не здається, що відтоді, як російські війська захопили хоча б один метр нашої землі, Україна цілком справедливо тепер має право претендувати на будь-що в Росії, навіть на Далекий Схід. А Байкал ми принципово для неї перейменуємо в Живчик. –
А потім Латиніна підтримала цього фейкового кандидата Надєждіна. Пам'ятаєте, да? Ця кремлівська тюлька в томаті просувала тезу, що на окупованих територіях України треба провести референдум і запитати, чи хочуть люди жити в Росії. Але ці референдуми будуть проводити під контролем російської армії в умовах, що туди Росія завезла сотні тисяч росіян, а все проукраїнське населення або репресоване, або його катують, або воно просто виїхало. Людей спросите, які в Криму живуть, вони вам скажуть, чи Крим. А правильно ли я тогда понимаю, что ваша программа предусматривает теоретически две возможности? Первая – немедленную заморозку конфликта по линии разграничения. Да, это можно сделать, да. Да, да. А второе торговаться с привлечением Запада вплоть до проведения референдума на тех областях, которые Россия сейчас по Конституции объявила своими. Вот вы сказали, вы будете соблюдать Конституцию Российской Федерации. Обращаю ваше внимание наших слушателей, что значит, в Конституции эти четыре области значатся российскими, и вряд ли значительное количество российских избирателей согласны их отдать сейчас, будем говорить честно. І Латиніні такий варіант здається абсолютно адекватним і законним. А в чому проблема? І за останні місяці оця майор Юлька остаточно злетіла з кутушок. Латиніна, увага, слідом за всіма пропагандистськими кремлівськими ресурсами, звинуватила Україну в теракті в Крокусі. Це був просто, друзі, апогей. Ну, я уже многократно на этот счет говорил. Вот я считаю, что русская оппозиция сидит сейчас перед вами. Потому что, ну, кого мы можем назвать русской оппозицией сейчас? Ну, вот госпожу Латынину там, с ее там, эфирами, умными, безусловно, речами. Но как она влияет на текущее положение дел? Понимаете, когда мы... Влияет, Денис, она влияет. Ну, она просто сказала, нас не что любит. Это украинцы сделали теракт в Крокус Сити Холле. А ще мені дуже подобається, що Латиніна обурилась рейдами РДК на Білгородщину. Це, на думку Латиніної, варварство. Потім Латиніна великодушно перепросила за звинувачення України в теракті. Але це вже не мало жодного значення. Її заяви вже зробили свою роботу. Це звичайна стандартна схема російської пропаганди, як і з розп'ятим хлопчиком. Неважливо, що через деякий час фейк спростують, можна за нього вибачитись, сказати, що ми були п'яні, дурні. М-м-м. Головне, який емоційний ефект він викликає відразу. Американцы после теракта сказали, что они не видят никакого украинского следа. Вот это на самом деле как просто, знаете, как знак качества. Потому что американская разведка иногда говорит странные вещи. Но в данном случае я просто не представляю, чтобы они это сказали, зная, что они могут где-то на чем-то навернуться. А американская разведка точно знала, кто совершил теракт, и точно говорит, что Украина тут ни при чем. Латынина рвала майку на грудя, захищаючи російського олігарха Фрідмана. Це теж улюблена частина її історії, ну, для мене. І називала українського журналіста Михайла Ткача тролем, який насмілився діставати за кордоном поважного банкіра і блогера навіть Варламова, який навіть рота не зміг відкрити і сказати, що Росія напала на Україну. Ілля, здравствуйте. Скажіть, а вважаєте ли ви Путіна воєнним преступником? А хто ви такий, ви мене спрашуєте? А какая разница, если вы считаете или нет? А считаете ли вы Россию и то, что она делает, военным преступлением в Украине? А в Лондоне хотите быть? Я не хочу делать вам контент. А почему вы не в России, а в Лондоне катаетесь на велосипеде? Вас хоть как зовут? Меня зовут Михаил. Михаил, вы откуда, Михаил? Я из Украины. А, вы с Украины? Приехал русских снимать олигархов, элиты. Ну і, звісно, вишенька на ФСБшних погонах Юлії – це просякнутий абсолютно печерним, імперським, українофобством постик про те, що українці завдячують своїй культурі Російській імперії. Молодчинка.
Друзі, ось давайте кілька цитат з її посту, ви зараз все зрозумієте. Юля пише, чи може таке бути, що саме Російська імперія сприймала малоросів, ну тобто нас, українців, як цілком рівноправних партнерів, а от Австро-Угорщина навпаки дивилася на місцевих жителів Галичини та Волині як на варварів. Ну, тобто на нас, нагадую, придатних лише для колонізації. Чи може таке бути, що все, абсолютно все, що нам зараз повідомляє про відносини двох народів офіційна українська пропаганда, є фейк? І Міністерство правди таке ж, як у Путіна? Останнє речення цієї Єви Браун – це просто, друзі, апофеоз кремлівської пропаганди. Слухайте уважно. Якщо врахувати, що Росія та Україна разом побудували Російську імперію, то путінський напад – це все-таки громадянська війна. Тут, знаєте, просто в одному реченні всі кремлівські наративи за 10 років. Тобто українці та росіяни – це один народ, в Україні громадянська війна, а Путін ні на кого не нападав. Приїхали. Орден товаришу Латиніні. Просто зараз. Вполне може доказатися, та я вже тебе говорю, що в Америці дуже багато тих, хто за контроль страху. А в Росії дуже багато тих, хто за свободу. Ілі в Ірані, наприклад. Юлія Латиніна активно просуває кремлівські наративи або тому, що просто працює на російські спецслужби, або тому, що сама в них вірить, або і перше, і друге водночас. Вона, знаєте, абсолютно не приховує, що симпатизує саме імперії. І з її риторики видно, що вона вважає українців недолугими провінціалами, а нашу українську культуру – третьосортною, порівняно з великою російською. Латиніна – це типова російська культур-шовіністка. Друзі, не дивіться більше Латиніну, будь ласка. Фейку і про її опозиційність я ставлю 0 з 10. Я нагадаю, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, СМС, імейл-розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.